У Севастополі на площу Нахімова вийшли кілька десятків людей, але без якихось активних дій. Ось відео, яке виклав на свою сторінку в YouTube один із севастопольських блогерів. В одиночному пікеті стояла тільки одна жінка. Вона доводила поліції, що її дії законні. Її затримували одразу п'ятеро силовиків. Чутно, як жінка кричала. Тому що налишився в ділі. Люди, які були в цей час на площі та намагалися вступитися за жінку, нічого не змогли вдіяти. Подальша доля жінки, яка представилася Мариною Леонідівною, досі невідома. Ми вважаємо, що ви можете бути учасником одиночного пікетування. У вас є список? Ні. Ви препятствуєте сотрудника поліції. Тому у нас є предположення, що ви також можете... Я в чому участвувала? Я не препятствувала. Я хотіла узнати. На каком основании по Конституции одиночный пикет разрешен? А вы говорите, что указ губернатора выше, чем Конституция. То есть вы задержали гражданку, нарушив этим конституционные права этой гражданки. В усіх, хто намагався допомогти жінці і був на площі, силовики перевірили документи. Можете їх мати? Соответственно. Вот еще документы проверяют у мужчины сотрудники полиции. Підконтрольні Росії кримські ЗМІ напередодні попереджали про заборону мітингів через коронавірус. Деякі кримчани підкреслювали в соцмережах, що на заходи партії «Єдина Росія» ця заборона чомусь не поширюється. У Сімферополі саме в цей день центральну столичну площу загородили високим парканом. Нібито для якогось будівництва. Напередодні були лише огороджувальні стрічки. Ну що ж, приблизно в тому ж місці. Звісно, обстановка не така жива, як було 23 января. Власть підготувалася. Огромний забор. За інформацією сімферопольців, по місту в цей день відбувалися поліцейські рейди з перевіркою документів у перехожих. Центр тимчасово перекривали для автівок. На призначений час мітингу біля паркану на центральній площі зібралося до 15 людей. Усі стояли по одному. Зранку 21 квітня в Сімферополі затримали студентку Аліну Грек. Взимку вона вже опинялася в поліції. Як розповів радіо «Крим Реалії» чоловік Аліни Євген, ще вранці до них додому прийшли співробітники центру «Е». Заявили, що в неї на сторінці ВКонтакті нібито є відеоролик за 14-й рік, який вони назвали екстремістським. Взимку Аліну та її чоловіка затримували за акції. Її відвели в відділення поліції. От один вчора над ним пройшов суд. І рішенням суду було, його арестували на 5 суток. От вони ще 23 января пристані следят. Нас несколько раз вызывали в прокуратуру и в МВД. Перед предыдущими акциями нам давали предупреждение, потому что нельзя на них ходить. На предыдущих акциях нас задерживали. Мне даже выписывали штраф. В Ялті пройшли одиночні пікети. Їх провели як мінімум троє людей. Затримали активіста на ім'я Артем. Политзаключенных очень много в России, хотя официально они не существуют. Взимку затримання в Криму були масовішими. Після акції на підтримку Навального в Севастополі судили щонайменше 12 людей. Це дані Кримської правозахисної групи. У Сімферополі, за даними місцевих активістів, приблизно 15 людей. Олексіна Драгань для «Крим Реалії».